за основу, то я би не варто. Не варто, тому що там було на мінус, на більший мінус, на нижню температуру. Давайте порахуємо за 3 місяці останніх. Ми бачимо, що в тих, ну практично всіх ми рахували вже, так? Як по листопаду, середня, коли людина, яка без прилада обліку, платила 13,73, тому що 13,73 – це є тариф на метр квадратний, де є закладена середня норма опалювального сезону, середня норма – це плюс 1,5 градуса. Плюс 1,5. Лічильник, він має коливання, якщо подивитися, як люди до роботи. Чим тепліше він, менше споживає, менше рахує, чим холодніше він рахує, більше. Якщо порахувати 2-4 місяці, листопад, грудень, січень, збити, любий може порахувати, бо чи дивиться нашу передачу, чи наш брифінг, і може подивитися, складіть вартість 3 місяців, розділіть на метри квадрат, побачите, що у вас норма буде фактично всіх, тобто в кого лічильник, це буде економія. І не всі місяці такі холодні, як січні, люди вже показують, що у нас ми вже почали зупинятися. І з приводу другого питання, що були перегріті батареї. В січні ми не зупинялися, в лютому ми не зупинялися, сьогодні перший день. Треба розуміти, що Чернівці обладнані приладами обліку на 30%. 30% є прилади обліку, 70% без приладів обліку. Всі дзвінки, які були і на вашу адресу, на нашу адресу, стосували тих людей, які мають прилади обліку. Тому що вони розуміють, що це треба платити. Якщо не сказати на тих, хто не має приладів обліку, і відключати чи там якось регулювати, я думаю, що це буде неправильно. У нас один вихід. Ми повинні працювати по графіку. Тобто, яка на вулиці температура, по такому температурному графіку повинні працювати котельні. Вони тоді забезпечать всіх споживачів майже доступною однаковою температурою, комфортною температурою.